Дивіться, по-перше, про цю реформу ми з вами знаємо звідки? Фактично від того ролику, який оприлюднив пан Саакашвілі, який очолює на сьогоднішній день Офіс простих рішень. Мені здається, що от власне як назва цього офісу, Офіс простих рішень, так само і ці теперішні реформатори підійшли до такої складної теми, як судова реформа. Вони запропонували, начебто, прості рішення, але якщо ти їх аналізуєш, складається таке враження, що мета була не запровадити чесне правосуддя в Україні, а мета була скоріше підкорити собі судову систему, взяти її під контроль з одного боку, а з іншого боку, ще ліквідувати там деякі суди і, напевно, навантаження на суди зробити ще більше, ніж воно на сьогоднішній день існує. Чому я так кажу? От ви вже піднімали питання щодо ідеї пана Саакашвілі ліквідувати Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію, замість цього створити єдиний орган, який буде займатися досить різними функціями. По-перше, це дисциплінарні провадження, які можуть призвести до звільнення недоброчесних суддів. По-друге, це добор суддів нових, це моніторинг способу життя суддів, яким на сьогоднішній день має займатися Національне агентство з питань запобігання корупції. Це матеріально-технічне забезпечення суддів. От така ідея. От ви знаєте, я цю ідею категорично не підтримую, тому що сумістити всі ці досить різні функції в одному органі, а зокрема моніторинг способу життя, тобто чи у суді з'явився якийсь там будинок, джерела походження чи інше майно, джерела походження якого він не може пояснити, і далі за це дисциплінарне провадження розпочинати, і що призведе до звільнення або не звільнення суддів. От якщо все це буде в рамках одного органу, то мені здається, процедуру дуже легко контролювати, тому що у нас фактично в одному органі будуть поєднані і функції слідства, збору цієї доказової бази, і функції винесення рішення. І досить просто тоді буде оцьому недоброчесному суді звернутися до, фактично, в єдиний орган і завдяки своїм зв'язкам, впливу і так далі, фактично забезпечити собі те, що ніякої відповідальності за появу оцього безпідставного майна, де невідомі джерела його походження, фактично він за це не понесе відповідальності.